серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. І переходимо до наступного поєдинку в нашому огляді. Йдеться про матч між Реалом та Атлетік Більбао. І що приємно і на щастя для Артема Довбика, не забував у цьому поєдинку його прямий конкурент у бомбардирській гонці. Йдеться про Джуда Белінгема. Зате зірковий британець, як відомо, оформив асист, віддавши гольову передачу на безумовну зірку цього поєдинку Родріго. І бразилець, нагадаю, оформив дубль у воротах Атлетіка. Закінчився матч із рахунком 2-0. І очікувано, що в основі вершкового клубу Королівського з'явився Андрій Лунін і запам'ятався у цьому поєдинку двома діями. Сейвом після удару в ближній кут від Ін'які Вільямса, після подачі із кутового, чомусь нападник Вінгер Атлетіка перебував самотній, і Андрій прикрив ближню стійку кути, і вже після поєдинку в лаконічному коментарі український голкіпер зазначив, що це всього лиш його робота і не більше. Такий от скромний коментар. І ще один епізод трапився наприкінці зустрічі, коли з подачі Карло Анчелотті Лунін спеціально вибив м'яча за межі поля, щоб повернувся у гру після семимісячної перерви Едер Мілітао. Спеціально, щоб провести заміну. І цей вчинок, можливо, цей вчинок дуже активно обговорюють в соцмережах, бо після цього появи Едера Мілітао завив Сантьяго Бернабео, і вже після фінального свистка тиражують цю фотографію в мережі X, як Белінгем поцілував у чоло Мілітао, свого старшого партнера, який, знову ж таки, пропустив 7 місяців перерви. І щодо дій Андрія Луніна, які найбільше нас цікавлять у цьому матчі, в принципі, більше нічого і не можна згадати, хіба впевненість на виходах на другому поверсі, що закидало до цього Луніну, що начебто це його не найсильніша сторона. А тут він працював дуже і дуже впевнено. Я би, напевно, ще відзначив знову, що не пішло в цьому матчі трішки з дальніми передачами, бо тільки 2 вдалих з 9, 80% точності передач в нього 33-41, хоча в нього були і кращі цифри по ходу цього сезону. Але в Іспанії Луніна після цього матчу хвалять, от, зокрема, рупор мадридської преси, видання Марка, написало, що Лунін уже, так би мовити, виграє матчі, Лунін рятує матчі та приносить очки. І, власне, всі акцентують увагу на цьому моменті, на ударі, як і Вільямса, як Марка, так і списали, що це така доля воротаря мадридського Реала. У тебе може не бути роботи там 90 плюс хвилин, але тобі потрібно бути готовим до одного єдиного удару. І ось такий момент у Луніна був, Лунін виручив, і давайте теж зважати на те, що це був момент за рахунку лише 1-0 на користь Реала, тобто вершкові ще не закрили поєдинок, і різне там могло трапитися, якби Реал у тому моменті пропустив, але Лунін виручив, знову ж таки його сильні якості, гра на лінії, власне ось такі сейви, і от теж підрахували, що зараз Луніна от кращий середній показник оцих відведених голів в середньому за матч, ніж у праймового Тібо Куртуа. Знову ж таки, сьогодні вже були розмови про трофей Саморе, так би мовити, Анчелотті трішки підсунув свиню Луніну, тому що Андрій не зможе претендувати на головну нагороду для воротарів у прем'єрі. В нього не вистачить банально матчів до кінця сезону. Потрібно мінімум 28. Андрія, якщо все буде добре, таких поєдинків буде 26. А все чому? Тому що Карло Анчелотті дуже довго не міг розібратися, хто в нього буде першим номером, його на початках фаворит Кепа Арісабалага чи, власне, наш Лунін. І от саме там Андрій втратив свої поєдинки, а зараз в нього найменше там пропущених голів в середньому за гру. 0,6, здається, цей показник становить, але, на жаль, на трофей Самора він претендувати не зможе. І ще повертаючись до того, що писала преса, от АС теж згадував епізод, про який ти говорив, про Мілітао, що дуже тут гарний такий жест від Луніна, але ми бачили, як там Анчелотті, власне, давав вказівку Андрію, щоб той викинув м'яч
за межі поля і в соцмережах жартували, що змусив Андрія помилитися. Андрій спочатку не розумів, що відбувається, а потім вже побачив, що Едер готується вийти на поле. І це був так один з таких сентиментальних, знаєш, моментів. Мілітао там дуже довго не грав, і він ж останній його матч у прем'єрі теж був проти того ж Атлетіка ще в серпні. От зараз бразилець повернувся, і це суттєве підсилення, зокрема, там вже перед Лігою чемпіонів. Ну і ще до оцінок от теж показово, що от нібито в Луніна не було роботи, один сейв, але за ось цей вирішальний момент видання Марка поставило йому другу найвищу оцінку серед усіх гравців мадридського Реала – вісімку, а найвищий бал був лише в автора переможного дубля Родріго. В нього була дев'ятка. До речі, з бразильцем теж цікава досить ситуація. Його майже всі зараз в Іспанії називають, що це буде жертва приходу Кіліана Мбапе, що саме з Родріго доведеться попрощатися мадридцям, тому що в них так вимальовується трішки перебір в атаці саме. Родріго йти не хоче, хоча має шикарні пропозиції в АПЛ, Сіті, Арсенал і так далі. Він все відкидає, він каже, що він буде намагатися конкурувати і що це навпаки привілей для Реала, для Анчелоті, що в нього буде такий набір в лінії атаці. Зі свого боку, деякі люди в керівництві Реала, в клубі вважають, що в Родріго токсичне середовище. Це ті люди, які його оточують поза межами футбольного поля, що Родріго нестабільний, що в нього є от класні такі поєдинки, власне, як проти того ж Атлетіка, коли він стріляє дублями. Потім два місяці він не схожий сам на себе, тобто в нього ось є така нерегулярність, власне, у грі, і багато хто схиляється в керівництві до того, що все ж таки йому доведеться покинути команду. Ну, побачимо, як вони все це вирішать. І щодо самого матчу, то я би хотів відзначити, і, напевно, багато хто помітив, хто там більш-менш регулярно стежить за прем'єрою, що це Атлетік взагалі не був схожий сам на себе, і тут все зрозуміло. Команда була, вже як Марка написала, думками за 532 кілометри від Сантьяго Бернабео, тобто на стадіо Ла де ла Картуха у Севільї, де наступних вихідних команда Вальверде проведе головний для себе, на мою думку, матч в сезоні, фінал Кубка Іспанії проти Мальорки, і це от реальний шанс виграти для них трофей у цьому сезоні. Бо навіть якщо переглянути, наприклад, там баську пресу, їхні видання, то вже фактично багато хто попрощався після цієї поразки на Бернабеу з думками про Лігу чемпіонів. Я вже говорив, 9 очок. Хоча, якщо подивитися на стартовий склад, ну кого? Ми не побачили лише, напевно, Унаї Сімона, вийшов Агіре Сабала, який зіграє, власне, у фіналі Кубка, і не було у нас Ніко Вільямса, одного з лідерів атаки. Пошкодження в нього там, не зовсім пошкодження, в нього там якась м'язова перевтома, тому вирішив Вальверде приберегти одного з своїх ключових гравців вже на фінал Кубка Іспанії. А так, якщо подивитися, Атлетіку бракувало абсолютно всього. Ця команда надзвичайно інтенсивна, вона пресингує шалено. Ось цього всього не було. Ми бачили, як комфортно почувався в цьому поєдинку Реал, як Реал розривав на контратаках, ось кілька передач, зокрема гол Родріго. Тобто Реал ось таку дежурну перемогу ще одну здобув на зустріч чемпіонству. Думаю, що вже нікуди цей титул від Мадрида в цьому сезоні не подінеться, попри те, що Барса начебто там щось намагається тиснути, здобуває ці перемоги, але ми бачимо, що на жодного враження це на Реал не справляє, вони рухаються до своєї мети. І ще от єдиний момент, який я теж значу, видання «Дефенса Централь» писало, що після матчу Тібо Куртуа прийшов у роздягальню і привітав Андрія Луніна персонально з прекрасним поєдинком. Він йому сказав, що цей сейв був на вагу усієї гри і, мовляв, продовжуй так і надалі. Я переконаний, що в тебе в наступних поєдинках будуть ще такі моменти, коли ти будеш рятувати і приносити команді очки.
І, до речі, з'явився вже коментар Андрія Луніна щодо майбутнього поєдинку проти Манчестер Сіті в рамках Ліги Чемпіонів. До цього протистояння готується тепер мадридський Реал і може сконцентруватися на міжнародних змаганнях, бо внутрішній першості в команди Анчелотті усе гаразд. І ще одна свіжа інформація з'явилася сьогодні зранку, що Лунін вже офіційно підписав контракт із агенцією Polaris Sport, головною головою якої є, як відомо, відомий португальський агент Жорже Мендеш. І, як відомо, 57-річний Жорже – це колишній агент Кріштіано Роналдо, також серед його клієнтів Жозе Муріньо, Девід Дехе, Діаго Коста, Хамес Родрігес і Жуао Фелікс. І нагадаю, що до цього в іспанській пресі і ширилися повідомлення, лише але фото і відеодокази про зустріч Андрія Луніна із Жоржем Мендесом. Мендешем, точніше, якщо португальською озвучувати його прізвище, бо він, в принципі, португалець. І тоді писали про наступне, що це свідчить, що Андрій Лунін, скоріш за все, збирається шукати собі нову команду. Не знаю, чи це правда, чи це чи ні, бо також паралельно з'явилася інформація від видання АС ще перед поєдинком проти Атлетік Більбао, що мадридський Реал вирішив перестрахуватися і хоче запропонувати Андрію Луніну покращену пропозицію. Але в разі того, якщо прийде з'явиться хороша нагода, щоб продати українця за великі гроші, Флорентіно Перес не буде проти цього рішення. І, в принципі, матеріал на АС називається «Євролунін» із натяком на європершість в Німеччині, що залежатиме доля українського голкіпера від того, як він зіграє на чемпіонаті Європи в Німеччині. Бо тут протягом цього сезону він вже продемонстрував, що він гідний бути другим номером після, напевно, що найкращого голкіпера протягом останніх років в середній Європі. Йдеться про Тібо Куртуа. Ну, подивимось, якщо я не помиляюся, то Лунін взагалі зараз у складі мадридського Реала єдиний клієнт Жоржа Мендеша. Тривалий час не було у Мендеша гравців там. Здається, після відходу Кріштіану Роналду, тоді не зовсім добре вони попрощалися, Флорентіно Перес з Кріштіано і з тим же Мендешем. Тоді були дуже складні перемовини. Керівництво звинувачувало агентів того ж Мендеша і Роналдо в якісь такі трішки, знаєш, зажерливості, що вони вимагали там багато грошей і так далі. Потім ось ці зв'язки були розірвані, як я вже говорив, не було гравців Мендеша. От зараз є Андрій, але я думаю, що це з боку нашого воротаря правильний і хороший крок. В топового голкіпера повинен бути за спиною хороший представник, ну, в цьому випадку зірковий представник. Я не знаю, чи зараз хто там з таким статусом, як в Мендеша. Мені здається, що це взагалі один з найвпливовіших агентів на всій планеті після того, як пішов життя Міно Райола. Дуже багато в нього зірок. І, зрештою, це те, десь про що говорила дружина Андрія, що ось навіть, що потрібно мати в Іспанії, все враховується. Те, що в тебе є хороша преса, те, що в тебе є хороші агенти і так далі, які там не дадуть тебе в обіду і, власне, допомогу. А зараз перед Луніним, ну, дуже важливе буде рішення. Ну, такі, знаєш, рішення, від якого може залежати навіть уся кар'єра майбутня, від того, що він там залишиться, не залишиться в Реалі, як ці переговори будуть далі відбуватися. Ну, з того, що мені коментують, то Реал спочатку хотів дочекатися завершення сезону і вже потім дивитися, продовжувати чи не продовжувати контракт з Лунінем. Але ось ця друга травма Тібо Куртуа, вона абсолютно все перевернула. Думка змінилася кардинально в керівництво. Вони вже розпочали перемовини, але, можливо, на ось цей офіційний акт підписання контракту нам доведеться ще зачекати. Можливо, це вже буде по завершенні сезону, десь там перед Євро-2024, але, знову ж таки, крок дуже відповідальний. І тут потрібно буде все прорахувати, як, ну, зокрема, тому ж Мендешу, терміни угоди, клаусули, тому що ми знаємо, які в Іспанії суми відступних, а це все буде про вписуватися. В тому ж мадридському Реалі дуже багато гравців, там кожен другий гравець, у якого клаусула мільярд євро. Ми розуміємо, для чого це робиться, коли за футболістом приходить якийсь клуб з мішками грошей, такий як Парі Сен-Жермен, йому просто показують, ось подивіться на оцей мільярд, і вже відповідно відштовхуючись від тієї суми, там клуби, якщо він готовий продавати, починають торгуватися. Цифра на перший
погляд може виглядати символічною, але насправді вона має величезне значення. І якщо Андрію там пропишуть зараз навіть 50-60 мільйонів євро, то йому буде набагато важче у випадку негативного сценарію десь через рік, якщо повернеться Куртуа, і Куртуа знову буде першим номером, а ми цього теж не відкидаємо, і Андрію теж потрібно на це брати до уваги і враховувати, тому що іспанська преса продовжує писати, що саме Куртуа буде в ієрархії воротарів номером один у сезоні 24-25, а Андрій другий. Тому потрібно перестраховуватися. Ну, я думаю, що Жорже Мендеш вже не дозволить йому помилитися чи ухвалити якесь шкідливе для себе рішення. Буде цікаво зараз за цим всім спостерігати, які це буде контракт, його терміни, зарплата, зрештою, тому що Андрій один з найнизькооплачуваніших гравців команди, там такі футболісти, як Фран Гарсія, який щойно прийшов повернутий з Райо Валікано, він отримає набагато більше, за нього, здається, 4 мільйони, це ті цифри, які фігурують в іспанській пресі. В Андрія, якщо я не помиляюся, в брутто це 3 мільйони, відповідно, це десь там півтора, може трішки більше мільйона чистими. Тому ось про підняття суттєвої зарплати теж в іспанській пресі пишуть. Андрій заслужив, звичайно, що з цим своїм сезоном. І, ну, слухайте, він реально виграє матчі. Те, що ми бачили з Лейпцигом, ось, будь ласка, свіжий випадок, Атлетік Більбао, а той же Фран Гарсія у нас прийшов, трішки пограв на старті, і зараз після повернення Менді він засів на лаві запасних, а прийде Альфонсо Девіс, то взагалі Франа, напевно, вже і ми не побачимо в реалі. І щодо ще, завершуючи огляд цього поєдинку, і справа Андрія Луніна, а також ймовірне продовження контракту або трансфер цього літа після чемпіонату Європи у Німеччині, то переглядав традицію інтерв'ю сім'ї Луніних, і Анастасія, дружина Андрія, пояснювала, що вона його спонукає до того, щоб він активніше вів свої соцмережі, бо це також впливає на трансферну вартість і популярність. І якщо заглянути протягом останнього місяця до інстаграму Андрія Луніна і його сторіс, то він активно шерить різного типу повідомлення. І з того, як вони святкують 8 березня, і з матчів, і з трибун постійно поширює сторіс, і свій сейв також описує. І не лише, також описує те, що відбувається в рідній Україні, те, як росіяни атакують українські міста ракетами, шахедами та інше, і також паралельно проводить із іншими українськими футболістами збори для наших хлопців, які захищають Україну на фронті. І до ще одного українського легіонера, який на даний момент виступає в іспанській Ла-Лізі, про четвертого, скажімо так, в нашому огляді йдеться про Романа Яремчука, який феєрив, як відомо, у матчі проти Боснії та Герцеговини, вийшовши із лави запасних, записавши на себе гол, а після цього асист і став безумовно джокером і зіркою поєдинку, і вивів нас до фіналу протистояння із збірною Ісландією. Так от, з'явився Роман Яремчук зі старту у матчі із Мальоркою, але вже довелось покинути поле на 17-й хвилині. Коли він на лівому фланзі намагався прийняти м'яча, він його прийняв, схопився за ногу і зліг на газон, і дуже був сердитий Роман, бо зрозумів, що це травма. І що це за травма? З'явилося офіційне повідомлення від голландійського клубу, що це в Романа пошкоджене підколінне сухожилля на лівій нозі. Про терміни відновлення не повідомляють у Валенсії, стверджують, що потрібно ще пройти додаткові обстеження. Але попередньо начебто займе відновлення Романа Яремчука до 3 тижнів, він зможе повернутися на поле, це за найбільш оптимістичнішими прогнозами. І розповідав наставник Валенсії Рубен Бараха, що він дуже і дуже розчарований цією травмою, бо після того, як Яремчук приїхав із розташування збірної, перепрошую, він дуже і дуже був заряджений, просто емоційному піднесенні, з хорошим настроєм, і був готовий допомагати кажанам. І от вже на 17-й хвилині не витримав організм. І, до речі, мені здається, що це напряму пов'язано із матчами збірних. 2 важких поєдинках, безумовно, бо нагадаю, що Віталій Миколенко не зумів зіграти свій поєдинок за Евертон проти Бормута, у нього застуда. А також Руслан Маріновський вийшов в другому таймі
за Дженуа в одному із поєдинків серії А, і також ледь не відразу, через 20 хвилин, попросив заміни, щоб його прибрав Альберто Джелардіно, також у нього травма. Якісь просто виснаження нам зробили боснійці разом із ісландцями. Ну, можливо, збірна, але дуже невдалий момент. От, власне, зараз ця травма трапилась в Яремчука, тому що, по-перше, він набрав класну форму в Валенції, він прекрасно виглядав, він регулярно виходив в основі. І я нагадаю, за тією інформацією, яка в мене була станом на початок березня, от, власне, зараз вже в квітні, в середині чи в кінці квітня повинні були відбутися перемовини, такі тристоронні, можна сказати, між Брюге, Валенцією та представниками Яремчука щодо майбутнього нашого форварда. І в Валенції все більше схилялися до того, що вони хочуть Яремчука залишити, звичайно, диктуючи власні умови, тому що Пітер Лім взагалі ні за кого не готовий платити і витрачати на Валенцію гроші. Не знаю, взагалі, скільки ця історія ще буде тривати. Там вже фанати організовують пікети, закинути ось цей стадіон, який Рім ніяк не може домовитися з містом, що з ним робити, інвестиції і так далі. Ну, взагалі, людина не хоче інвестувати в цей клуб, а просто заробляти. І ось в випадку з Яремчуком зараз йдеться, там, я не знаю, 3-5 мільйонів євро. Але Валенсія наполягає на тому, що це має бути оренда. Чи це має бути оренда ще на один сезон, якщо Яремчук хоче залишитися, а Бараха хотів би з ним працювати і надалі, і в майбутньому. І ось тут все буде залежати від керівництва клубу, чи витратить ось ці копійки, ну, на перший погляд, копійки 3-5 мільйонів, знаєш, тому що Валенсія, знову ж таки, зациклена на Рафі Мірі. І навіть було опитування в соцмережах, є такий паблік Радіо Таронха, який відстежує усі новини, все, що пов'язано з валенсійським клубом. Вони робили опитування, кого ви би хотіли бачити в наступному сезоні в атаці, Романа Яремчука чи Рафу Міра, або ж нікого з них. І там, до речі, от на той момент, коли я переглядав, цифри, здається, була абсолютно нічия, по 38% вони обоє набрали. Тобто... Це вже після матчу збірної? Після матчу збірної України, так розумію. Це, здається, було до матчу ще збірної, до того, як він літав на матчі збірної, але це вже багато про що свідчить, тому що, ну, Рафа Мір для фанатів Валенції, це там, я не знаю, ледь не божество таке було, вони хотіли дуже, щоб він повернувся, статусний такий форвард, попри те, що він в Севілії, у нього ніяк не клеїться, і вони не можуть теж його позбутися, і він вже 2 роки переходить в ту Валенцію, і не може ніяк туди переїхати, але Яремчук ось теж своєю такою працею, смиренністю, він теж десь підкорив серця фанатів Валенції, та й забивати людина почала. І вони, як бачимо, не проти, щоб він теж залишився в команді на наступний сезон, тому, ну, трішки невчасно, так би мовити, зараз ось ця травма. 2 матчі, зрештою, Гранада, де би можна було поповнити свій бомбардирський доробок, така прийнятна гра, і потім, можливо, він повернеться до 15 квітня, в них, якщо не помиляюся, матчі з Осасуною буде. Ну, будемо дивитися, як вирішиться. Ну, от зараз це вже реально мали бути визначальні тижні і останні 2 місяці з погляду на те, як вирішиться ситуація Яремчука в Валенції, а Роман хоче залишитися саме у цьому клубі. Дякую тобі, Володя, що знайшов час та можливість описати те, що писала іспанська, каталонська преса та левантійська також, і мадридська, про українських легіонерів, які брали участь в рамках 30-го туру іспанської Ла Ліги. Це був Володимир Лисков, багаторічний оглядач іспанського футболу. І також з вами був Юра Гаврищак.